бережи. Народ строїть барикади. Ну. Курива яйця синіє, дівчата з кимона курять. В Україну прийшов комунізм, всі працюють безкоштовно, блін. Спробуй до мене дві підсумки. Я знаходжу зараз... Ніхто не цього... Ніхто не хоче... Я не фотографірую, я знімаю. Я фільмую. Знімаю, я в театр прийшов. А зараз зніму за театр. Там багато роботи, все. Хороший театр, це філармонія. А там що? Консерваторія. А, блін, там консерваторія, а я попутав. В випадку тут не почуваю. Да, я попутав, яка є філармонія. Я стою коло філармонії, а то консерваторія, оказується. Да, от така китайська стіна, блін, строїться. Да. Як замки в Британії. Приїхали не стягують. Не позвонить? Куди вони? Мельченко постелив бурківку, людям не понравилося, знімають все попідряд. Так, підземний переход. Спеціальний пристрій для розбирання бурківки. Екстремісти розбирають бурківку. А, твоя теж зробила. Ми були екстремісти, а це стали вже терористи. Да? Уже? Так? Ну добре, дякую, що повідомили. А ти білорус? Так. Да? А що ти тут робиш? Екстремістю. Екстремісти ж, да? Ну, навчаюся. А, навчаєшся тут, да? А, поняв. Як Білорусь заразу готові привезти екстремістку. Поняв, ти приїхав на курси, да? Да. Це ви, я так поняв, чоловік і жінка, да? Чи що? Ні, я місце. А, ти місце? Поняв. Мені дуже, дуже приємно цього, зустріти білорусів. Мені так само дуже приємно зустріти українців. Завжди. Пробачте. Да, молодці. Головний екстреміст, блін. Куди? Що? Капучино я хочу зробити. Це обід принесли, да, екстремістський?
Революційні бутерброди. Це таку, типу, раз. Все. Безкоштовні революційні бутерброди. Обід принесли. Куди ти повертаєшся? Я хочу сфотографуватися. Вітьок дуже хоче з тобою сфотографуватися. Та я взагалі не люблю фотографуватися. Та я тебе знімаю. Чисти, давай кирпичі вирізь.